Володимир Зеленський поставив завдання удосконалити систему грошового забезпечення військовослужбовців. Президент підписав указ, згідно з яким мінімальні зарплати для військових з 2023 року мають становити не менше ніж дві мінімальні зарплати громадян. Зазначимо, що станом на грудень 2021 року мінімальна зарплата в Україні становить 6500 гривень. А значить, військові згідно з указом мали потримувати не менше 13 тисяч гривень. Також до 30 червня 2022 року Кабмін має внести на розгляд парламенту. У законопроєкт щодо вдосконалення системи виплат військовослужбовцям з урахуванням найкращого досвіду провідних іноземних держав.